Шановні, доволі скоро у Чернігові відбудеться перший етно-дримба-джем, присвячений Міжнародному дню Варани. Не знаєте, що таке, як я? Точніше, я знав, що це, але не знав, як він називається. Тож сьогодні ми про це і поговоримо. Ну, а з ким будемо говорити, зараз дізнаєтесь. Денис Плеханов закінчив Чернігівський державний педагогічний університет імені Шевченка за фахом вчитель фізики, інформатики та астрономії. З 2014 року захоплюється етнічним музичним інструментом варганом. З 2015 року виготовив близько 300 дримб. Його вироби є у приватних колекціях в Україні, США, Росії, Монголії, Німеччини, Франції, Бельгії, Австралії. Має дружні зв'язки з відомими у світі майстрами з виготовлення дримб. Ірина Дерейчук має вищу педагогічну освіту, голова та співзасновниця Ради Чернігівської громадської організації «Центр культурних традицій «Етнос», провідний спеціаліст Департаменту культури і туризму, національностей та релігії обласної державної адміністрації. Хобі – чайні церемонії, обряди, свята й традиції народів світу, етнічна музика, міфологія, психологія, мандрівки, хендмейд. Доброго вам ранку. Доброго. Я думаю, варто розпочати з власне звучання, щоб люди почули. І згадали, можливо. Так. Я насправді вперше чую, що дримба може мелодію цілу створювати. От з цього приводу є і питання. Взагалі, для того, аби на ній грати, потрібна музична освіта? Музична освіта не потрібна. Ну, скажімо так, це інструмент дуже такий стародавній. Одна з знайдених дримб на Чернігівщині датується десь 17-18 сторіччям. І саме як народний інструмент. Тобто, тоді люди ще не мали музичної освіти, а гра на ній відбувається інтуїтивно. Але є базові закони, за допомогою яких строїться мелодія і як зробити так, щоб дримба звучала красивіше, ніж просто вдарити. Я думаю, що про це трохи пізніше під час майстер-класу ви розкажете. Але в моїй уяві цей інструмент, він відноситься, знаєте, до народу чукчі. Ну, я не знаю, можливо... Це з дитинства пішла така штука. Так, я завжди бачила і чула, що ось вони грають, і чомусь таке склалося враження, що це не наш інструмент. Трохи про це розкажіть, про історію. Цей інструмент розповсюджений по всьому світові. У народів Дальнього Сходу, так, у Середній Азії, Близькій Азії, у індусів, у індійців Північної і Південної Америки, в Європі. Тобто я не помиляюся, в принципі. Ну і в нас це наша дримба, це наша назва дримба. Але найдавніша дримба відноситься саме до Монголії. Не до якутів, а до Монголії. Але у якутів у них хомус, як вони називають, це національний інструмент, і в них дуже розвинена саме культура гри на цьому інструменті. Але вони відрізняються взагалі один від одного? Ну от наш, наприклад, наша дримба від їх, чи ні? Чи конструкція однакова? Конструкція і принцип звучання один і той самий. Різниця між дримбою, варганом і хомусом – те, де він виготовлений. І все. Виготовлено в Якутії – значить все. Це хомус. Виготовлено в Україні – це дримба. Виготовлено в Росії – це варган. Все просто. Що треба для того, щоб їх виготовляти? Бо ви їх вже на потік поставили, як то кажуть, і виготовляєте. Любов до музики. Ну, любов до звучання, любов до металу. Бо, скажімо, це метал. Це який? Метал. Uh-huh. Це, корпус виготовлено з нержавіючої сталі або зі звичайного металу. Всередині струна стоїть з пружинної сталі. І щоб їх сумістити, це досить таки марудна робота. І якщо ти цим не захоплений,
то деякі кажуть, я краще піду там, в Союзі буду щось піднімати, або вантажником, чим оце все це вміщать. А в чому складність? А ви от візьміть до руки. Давайте. І подивіться, які там відстані. Міліметрові, я так розумію? Ні, там не міліметрові. Там ідеально, слухай. Там мікрометрові відстані. Від цього залежить звук? Від цього залежить звук. А їх якось налаштовують? Чи вони отак от, це як гітара, чи от... Налаштовують. Оце в нас коливна система. І я за допомогою того, що я можу змінювати масу, скажімо, кончика, товщину, я змінюю параметри коливної системи, за цього змінюється частота звучання. Вже почали трохи майстер-клас, але давайте повернемося до першого фестивалю. Чому взагалі виникла ідея його створити і саме на Чернігівщині? У нас на Чернігівщині є люди, які грають на дримбах, на варганах. Скільки таких людей? Я знаю з десяток. А цьому навчають? От трохи забігаючи наперед. Цьому можна навчатися. А в школах музичних? Ні. А її взагалі сприймають як інструмент у колі музикантів? Сприймають. Особливо етнічних музикантів. Наприклад, у нас навіть в ансамблі академічної «Сіверські клейноди» є Юрій Слободенюк, він мультимузикант. І в нього є також дримба. Якщо є якісь карпатські мелодії, то обов'язково треба, щоб дримба звучала, бо це колорит. Етно-дримба-джем. Що там буде? Ви збираєте там звідусіль людей, які грають на дримбі, чи як це буде виглядати? Люди, які грають на дримбах, люди, які цікавляться, що це таке дримба, люди, які виготовляють дримби, не тільки Денис, будуть його колеги, які теж займаються виготовленням. Будуть музиканти, які грають не тільки на дримбах, на інших музичних інструментах, як вони звучать в ансамблі. Це дуже цікаво почути. І ще будуть люди, які використовують дримбу не тільки як музичний інструмент. Вони використовують як інструмент для медитації і для лікування. Тому що це не просто музичний інструмент. Вібрації, які йдуть від органу, вони здатні зцілювати організм. Особливо тих людей, у яких мігрені, постійно з головою проблеми. Воно розгружає голову, настроює на позитивні вібрації. І також воно резонує із вібраціями Землі, з вібраціями планети. Ну, ви кажете зараз такі речі, які можна підтвердити? А це науково доведено якось? Можна я? Хто займався дослідженнями? Це саме з цього приводу. Якби я як майстер, ось саме ці речі, я їх намагаюся на них не акцентувати увагу. Але в мене є клієнти та друзі, котрі мають наукові степені. І вони... В чому? В яких науках? Фізика, це психіатрія, психоваріологія, це Сергій Федорович Кудін, викладач Чернігівського педуніверситету. В мене два знайомих доцента фізики, чоловік і жінка. У них фірми по всьому світу, і вони підтверджують, що так, дійсно є терапевтичний ефект. Але наукових досліджень, як такових, мені невідомо. І висновків так. Так, і висновків мені невідомо. Але така думка є. І вона має свої підтвердження. Про фестиваль давайте ще поговоримо. Взагалі, в кого виникла ідея? Це хто ініціатор? У нас удвоїх. Вдвох. Ви сиділи, давайте дримбу. Та ми, так сталося, що знайшовся Денис, тому що з ним було інтерв'ю. У Соломаха. У Соломаха брав на Свободі FM. І я почула, що є такий Денис, бо я знала про нього, але не знала так близько. От ми познайомилися, в мене була давно така ідея зібрати людей, які цікавляться дримбою варганом. Денис підключився і просто створили таку ідею. Настав час, коли мені вже є що сказати людям, а публіка якби готова по моїм наблюдінням в Чернігові, і треба вже, вважаю, що треба гуртуватися і щось.
щось збиратися разом. А давайте будемо навчатися. І от я просто, знаєте, я дивлюся, я не маю музичної освіти, але ця тональність тут вказана. Так. Я шарю. Можеш мені ще принести. Я просто хочу подивитися, тут F, а тут? До. А це, о, бачите? А як буде відбуватися фестиваль? Що, як от буде вибудована концертна програма, чи що там буде? Будуть майстер-класи, будемо займатись з різними видами дрим, барганів, будуть грати музиканти, ті, хто... Чаювання. Чаювання також буде. І у нас ще буде, плануємо зробити прямий ефір із Запоріжжям. Бо в Запоріжжі у нас наші друзі є, такий гурт «Барабанза», Денис Васильєв, відомий музикант, він у Чернігів приїздив, наші друзі, і вони теж цей день проводять в своєму музеї етнічних інструментів, вони теж проводять такий день варгана, святкують. Я просто, знаєш, але ж це залізо, воно ж не ламається? На нього пожиттєва гарантія. Я що хочу сказати, мені цей інструмент просто подобається з естетичної точки зору. Він майже ідеальний, і от мені подобається, як він виглядає, просто навіть як іграшка. Так. Що робити з ним? Показуйте. Дивіться, оце полочки для зубів. А якою стороною? Отак. А будь-якою, в принципі. Ага. Ставите сюди зуби. Угу. І б'єте по язичку, по колечку, на себе. Язичок не та сторона. Назовні має бути. Колінце. А як ви коригуєте звук ротом просто? Гортанням і диханням. Так, гортанню і диханням. В залежності від того, яка група м'язів в мене напружена, звук або нижче, або вище. Щоб це проще зрозуміти, ми артикулюємо А, О, І, У. Воно А. А. А, О, І, У. А. На себе. Це головне, так? На себе. Ну, краще на себе. Якщо в мене зачіпляються за зуби, за губи оця штучечка, що робити? Коригувати під себе. Я не дуже розумію, от що робити, власне. Коригувати? Дивіться, я взагалі... Язичок має бути між зубів, він не має бути... торкатися зубів. Отут зачіпляється. На кончик поставте. Ага. На кончик. О! До речі, українське слово «дримба-дримбати» від слова «танцювати». Це під цю музику танцюють. Зараз чи можна допомагати собі язиком там щось робити? Да. Бо я якщо щось роблю, змінюється звук. Да. Які ще секрети розказуєте? Кожна зміна напруження м'язів, або коли ми язиком, або ми напружуємо м'язи, все це відображається на звучанні. Це такий прийом, називається вібрато. Це дуже незвично. Вібрато, коли я верхню групу м'язів ротової порожнини, я швиденько, як то сказати, напружую. Концентруєте, так? Напружую і розслабляю. Ну, я вже... Як швидко можна навчитися грі на такому інструменті? Ну, нормально, так щоб, в принципі, десь... День 15 хвилин і десь днів 10 ви будете грати досить таки, досить таки серйозно. І але... все? Практика? Практика, так. Да. Ага. У вас просто починають розвантажуються ті м'язи, котрі ви зазвичай не використовуєте в житті, і ви починаєте їх використовувати. Коротше кажучи, спочатку треба зрозуміти, деякі м'язи, як вони працюють, а потім вже щось можна створювати. Розкажіть трохи про те, наскільки це популярно, от зараз ви кажете, що ви працюєте для США, і багато де є ваш інструмент. Як вони в вас взагалі знаходяться? Фейсбук. Через Фейсбук? Вся сила через Фейсбук. Це музиканти?
Це і музиканти, це і колекціонери, це і шамани, це і ті, хто займаються лікуванням, і просто лікуванням інших, лікуванням для себе. А з технічної точки зору, скільки ви за часом виготовляєте один такий інструмент? Ну, виглядає прикольно просто. Скільки один? Скажімо так, в мене час виготовлення одного інструменту складає від 8 до 20 годин робочого часу. Ага. А робочий час – це на день скільки? На день інколи 2 години, інколи 4 години. І давайте, ми звикли вже запитувати, скільки от такий один інструмент коштує? Скажімо так, особисто саме це не мій інструмент, це інструменти мені даровані. Mm-hmm. Бо мої інструменти всі в людях. Зараз в мене тільки один мій інструмент, це подарунок другу моєму за особисті заслуги. От то, що ви тримаєте зараз в руках, то зараз на зараз остання ціна у майстера, котре його виготовив, $150. Mm-hmm. Без футляра. Але, тим не менше, це затягує. Я тримаю цей інструмент, пробую, і дійсно, це да, і людина, затягує. І людина, людина починає грати, в мене є покупці, клієнти, в котрих одного 8 моїх інструментів, у іншого 12 інструментів. Я знаю людей, у котрих по 150, по 400 інструментів. А навіщо стільки таке різноманіття? Вони по-різному всі звучать просто, так? Вони, по-перше, звучать по-різному, і якщо, скажімо, у тебе є трошки грошей, то це сложно зупинитися. Я почав робити інструменти того, що в мене закінчились гроші, щоб купляти нові. Провально. Окей, пані Юрі, до вас питання. Так, нас на фестивалі будуть вас навчати? Будуть майстер-класи? Я оце все я заберу з собою, свою колекцію. У мене 9 інструментів. Угу. Плюс будуть друзі, у котрих також є. А от скільки друзів, скільки взагалі буде людей, які грають, виготовляють? Взагалом, ви знаєте, скільки учасників буде фестивалю? Вони поповнюються, да, постійно? Поповнюються постійно. Сьогодні прийшли на телебачення, щоб сказати, аго, ми такі є, приходьте до нас, будь ласка. Ми запрошуємо всіх, хто хоче навчитися, хто цікавиться, у кого є свої етнічні і інші інструменти. Можна приходити своїми інструментами, і у нас буде такий джем, це імпровізація, будемо грати. Давайте розкажемо, де це буде відбуватися і у котрій годині. Це буде у обласному художньому музеї імені Галагана на Валу в суботу 30 листопада о 15:00. Вхід вільний. І я пропоную на кінець давайте щось. А давайте залубаємо щось усі разом. Такий джем прямо в студії зараз буде.